Ну і Путін хоче узаконити своє вічне правління Російською Федерацією. Для цього вже другий день йде голосування щодо поправок в Конституції Російської Федерації. Серед запропонованих змін – обнулення тих самих президентських термінів Путіна. Навіщо це голосування? Що зараз відбувається у Москві? Спеціальний репортаж звідтіля Романа Цимбалюка. Росіяни цілою країною беруть участь у марафоні. Цілий тиждень вони голосуватимуть за зміни до Конституції. Якщо народ скаже так конституційній реформі, це дозволить Путіну обиратись щонайменше ще двічі і залишатися президентом ще 16 років. Прийти на дільницю в розпал епідемії коронавірусу охочих небагато. Я провів на дільниці в центрі Москви 1,5 години і зустрів лише двох сміливців. Тут стерильна чистота. Використовуються навіть одноразові ручки і не лише. Ну, кожен збиратель у нас отримує одноразовий комплект маск. Маску отримує одноразову. Отримує у нас перчатки, отримує. При вході у нас коврик антибактерицидний. У нас 3 рази проходить обробка избирательного участка – утром, в обед і вечером. Змін до основного закону багато. Тут і про соціальні гарантії, про статус російської мови, про заборону відчуження земель, тобто повернення окупованого Криму, згадка про Бога і уточнення, що шлюб – це союз винятково чоловіка та жінки. Але свідомий виборець впевнений, що знає, навіщо це все. Какая поправка российской, к российской конституции для вас самая важная? Что Путин может баллотироваться. Именно вот это? Да, потому что при наличии Путина у нас будет сильная армия, и нам нечего бояться НАТО. А до этого? А вот без Путина неизвестно, что будет. Вибори в Росії завжди з прогнозованим результатом, тому влада працює лише над збільшенням явки. Голосувати можна на дільниці, не можеш дійти чи боїшся вірусу, бюлетень принесуть додому. А ще є опція проголосувати через інтернет. Щоправда, не скрізь. На вулицях Москви численні банери, на них про важливість оновлення Конституції. Путін вже заявив, що думати про наступника не варто і не виключив, що скористається новим конституційним правом і буде балотуватися у 2024 році. Роман Цимбалюк для сніданку з 1+1.